Зважаючи на всю ситуацію, я був і за кордоном, і в Україні. Ви знаєте, я думаю, за кордоном. Знаєте чому? Тому що я люблю чистоту і порядок. Більш на солідному рівні там все, ніж у нас. Так, як для мене, так. Але я їжджу в Україну, в Одеську область, я кожен рік також і з дітками туди, а і трішки туди, трішки туди. Для мене відпочинок не оцінюється коштами. Тут саме головне відпочинку, найголовніше – моральний комфорт. Він не завжди залежить від коштів. Як дорогий, так і дешевий відпочинок, він по цьому показнику може дуже суттєво відрізнятися. Тут кошти не грають головної ролі. То де б обрали, в Україні чи за кордоном? Мабуть, скоріше за кордоном, незалежно від ціни, тому що Україну я трошки бачив, а за кордон менше. Ну, я б, мабуть, вибирав по рівню своїх фінансів би. В першу чергу смотрел би. А якби фінанси дозволяли, то де? Ну, мабуть, за границею. Потому что у нас еще на нашем побережье Черноморском еще не тот сервис. Я был 3 года назад на море, ну, это плохо, мягко говоря, плохо было. Ну, мы любим свою Украину и все-таки хочется відпочивати тут. А в Україні є у вас улюблені місця, там, не знаю, Одеса, Трускавець, де ви любите відпочивати? В свій період року і Одеса підходить для відпочинку і подобається в Трускавці, і подобається в себе на малій батьківщині, там, де народився, там, де є родичі, там, де є друзі. Бюджетний в архіві. Щороку, влітку ми працюємо в архіві. Я і колеги, ми загоряємо там. Накопуємо матеріал, тому що в інший час пари, лекції. От. А потім ми використовуємо накопичене вже в вільний час, ввечері. Тому тільки в архів. Бюджетний відпочинок в Україні. Взагалі в Україні, ну, подобається у нас? Мені подобається в Україні і теж багато приємних місць, де можна відпочинути з сім'єю, а тож з друзі, колеги. А от, наприклад, от де у нас можна бюджетно і добре відпочити? Наприклад, я в Житомирі 2 раз, тож можна і відпочити, і приємно, і попрацювати. Ось, якраз займаюся цим. Приїхала з поклунками. Вопрос. Що оберете? Скажімо так, якщо б зарплата дозволяла, тоді б, звісно, б за границей. А если, допустим, есть у нас хорошие места, даже вот граница, за граница отдыхает, и, конечно же, я выбираю именно Украину, тот же самый город-курорт Трускавец, которым я наслаждаюсь, в котором чистый воздух. И вот именно Трускавец один из лучших городов, в котором я бы хотел бы отдохнуть еще раз.